Уже вторую неделю в Чернобыле бушуют пожары. Площадь, охваченная огнем, около 270 гектаров леса. 12 заброшенных сел в районе Припяти сгорели дотла. Фотографии та відео вражали своєю апокаліптичністю. Та вітер то страшний дивак, і робить зовсім все не так. Аби я силу його мав, до купи хмари би збирав. Сліз вкрили землю, я краса. Хто не спав, не бачив снів, а я завжди тільки спав. Через то, коли відкрив очі, сльози потекли. Не спинити вже тих сліз, такі файні були сни. Старайся, він собі як вільний птах. А я так хотів тримати дим, затиснув пальці аж до крові. Та залишились пусті мої скривалені долоні. Най буде дощ, най буде дощ, най буде дощ, най буде дощ. Thank you.